Адам Кінзінгер, колишній конгресмен-республіканець. Вітаю в нашій програмі, конгресмене Кінзінгер. Приємно бути з вами. Дякую за запрошення. Президент США Дональд Трамп не відмовиться від підтримки України, повідомляють джерела Bloomberg у Європі. Тим часом міністр оборони Трампа Піт Гексет заявив, що хотів би бачити кінець війни між Україною та Росією якомога кращим для українців. Що ви думаєте про таке твердження? І чи вважаєте ви цю публікацію і цю заяву ознакою серйозної зміни в позиції Трампа щодо України? Я сподіваюся, що так. Я не думаю, що ми поки все знаємо. Реальність така, якщо бути чесним, я не думаю, що Дональд Трамп справді розуміє, за що він виступає. Отже, ви бачите цих людей навколо нього, і кожен з них вигадує свою власну інтерпретацію плану щодо України, і нам потрібно почекати, поки Дональд Трамп стане президентом, і ми побачимо, що він зробить. Це моє переконання, тому що Дональд Трамп дійсно не знає цих речей. Він, ймовірно, залишить частину цього на розсуд людей, які займаються цим, будь-то Марко Рубіо або Піт Гексет, або хтось інший. І тому я думаю, що тоді ви побачите, який буде план. У цьому світі немає жодної людини, крім Володимира Путіна, яка б не хотіла бачити кінець цієї війни. Водночас, її слід завершити таким чином, щоб не призвести до нової війни через 5 років. Тому я сподіваюся, що Дональд Трамп змінив свою позицію. Що мене турбує, так це те, що я не думаю, що буде багато більше допомоги від Сполучених Штатів, бо мені важко уявити, як республіканці голосуватимуть за це, що, на жаль, сумно. Можливо, я помиляюся. Також цікаво, що за даними останньої публікації Financial Times, команда Трампа хотіла б, щоб Україна вела переговори з Росією з позиції сили. Але як це можна було б зробити, якщо Сполучені Штати не відправлять військову техніку в Україну? Власне, тут можуть бути можливі хороші новини, тому що я думаю, що є переконання, і я згоден з цим переконанням, що якщо ми ведемо переговори, то зараз особисто я хотів би, щоб Україні дали все необхідне, що їй потрібно, аби повернути собі свою землю, а потім вести переговори. Однак, якщо переговори почнуться зараз, я сподіваюся, що в цій адміністрації може бути розуміння, що це має відбутися одночасно з продовженням постачання США зброї Україні. Зараз я думаю, як це може виглядати. Замість допомоги, це може виглядати як контракт, де Сполучені Штати, подібно до того, що ми зробили з Афганістаном, ми даємо військову техніку. Україна купує цю військову техніку так, як вона в змозі це зробити, що, я думаю, Україна хотіла б зробити в будь-якому випадку, і я думаю, що розуміння полягає в тому, що ми повинні озброїти Україну і зробити так, щоб Росія не розглядала можливість відновлення цієї війни в майбутньому. Тому що якщо ви раптом скажете «Україна», ви не отримуєте жодної зброї від Сполучених Штатів, в Україні немає миротворців, ніхто не контролює кордон між Росією та Україною, і, до речі, ви не можете вступити до НАТО, то тоді це лише питання часу, поки Володимир Путін переозброїться і знову вступить у війну. І я думаю, що ця адміністрація це розуміє, так що це хороша новина. Ви щойно згадали про деякі елементи плану Кіта Келлога щодо України. Чи вірите ви, що заморожування лінії фронту та розгортання миротворчих сил і ці речі від Кіта Келлога могли б працювати з Росією і могли б працювати з Україною? Чи особисто ви вірите в ефективність цього плану? Гадаю, ви єдині, хто вирішує, і я дійсно шанобливо ставлюся до українців. Я маю на увазі, що ви, хлопці, воюєте в цій війні. Ви можете приймати ці рішення. У мене немає жодного права щось казати, і я це визнаю. Я схильний вважати, що якщо ми заморозимо лінію фронту, якщо це є відправною точкою, тоді потрібно починати з того, що, гаразд, якщо Україна віддасть ці території, то, очевидно, ніколи не повинна визнавати ці землі російськими. Це завжди треба визнавати окупованими українськими землями. Але тоді Україна повинна мати армію, яка, як і сьогодні, є якою б вона не була, 6-ю чи 7-ю за потужністю армією у світі. Це повинно залишатися так. По-друге, ми повинні забезпечити, щоб, якщо там не буде миротворців, американських чи європейських військ,
Україна знову ж таки не мала обмежень щодо того, що вона може зробити для самозахисту. І я думаю, що саме з цього слід почати. І при цьому у вас має бути гарантія, що Україна врешті-решт опиниться в НАТО. Я маю на увазі, що це єдині способи гарантувати, що Росія не почне цю війну знову. Інакше, знову ж таки, можливо, ми подивимося, що в підсумку станеться з точки зору окупованих українських земель, але не можна починати з позиції, що Україна відмовляється від землі, тому що думка про те, що Україна програла цю війну або програє цю війну, і я сподіваюся, що ваш народ це чує, є божевіллям. Україна перемагає у цій війні. Я маю на увазі, що такими темпами, як Росія просувалася вперед за останні 2 роки, Росії знадобиться приблизно 100 або 200 років, щоб окупувати Україну, а не 3 дні. Все, що має зробити країна, що обороняється, щоб виграти війну, це продовжувати оборонятися, і Україна робить це блискуче. Тому я думаю, що ці переговори мають починатися з позиції не те, що Україна програє і ми маємо домовлятися, а Україна насправді виграє цю війну. Як же зупинити подальше кровопролиття і подальші війни? Генерал у відставці Бен Ходжес також нещодавно заявив, що Росія сьогодні перебуває в більш слабкому становищі, ніж рік тому, з падінням режиму Башара Асада в Сирії. Як ви можете оцінити позицію Росії до початку цих переговорів? І як ви можете оцінити позицію Володимира Путіна прямо зараз? Чи є він слабшим у переговорах з Дональдом Трампом, оскільки вони втратили свою військову присутність у Сирії та зазнали таких непосильних втрат в Україні, а також у Курській області Росії? Там досі триває наступ України. Якщо ви вірите в Бога, як і я, ви повинні вірити, що ці події, які сталися за останні кілька місяців, були божественно спрямовані на те, щоб статися перед переговорами. Втрату Сирії ніхто не передбачав, і тоді це сталося дуже швидко. І я думаю, що саме до цього ми підходимо з російською економікою. Це може бути завтра, це може бути через рік, можливо, 2 роки. Але всі ознаки вказують на те, що російська економіка – це паперовий тигр, і вона на сьогоднішній день знаходиться в такому ж стані, як колишній Радянський Союз перед падінням Берлінської стіни чи розпадом Союз Радянських Соціалістичних Республік. А Росія навіть не може повернути собі власну землю. Курська область була захоплена вперше з часів Другої світової війни, і Путін не зміг повернути її назад. Отже, Росія – страшенно слабка країна в жахливо слабкому становищі. Якщо подумати про кількість втрат, які понесла російська армія, я вже забув, з якою кількістю вони починали, але, ймовірно, вони втратили 70% від початкової сили вторгнення, як це було під час Іраку та Афганістану. Сполучені Штати виділили на ці війни лише близько 10 або 12% усієї нашої армії. Путін віддав цілу свою армію. Тому так, я думаю, що Україна може досягти більшого. Я впевнений, що Росія знаходиться в дуже слабкому становищі, і думаю, що Володимир Путін у своїй свідомості просто відчайдушно сподівається, що щось зміниться, коли Дональд Трамп стане президентом. Але якщо Дональд Трамп стане президентом і дасть зрозуміти, що він збирається стояти на боці України, я думаю, що Володимир Путін прийде з благанням про припинення цієї війни. Якщо Дональд Трамп підтримуватиме Україну, ви вважаєте, що Володимир Путін не зможе спокійно спати вночі? Вірно. Насправді, це реальність. І я думаю, що українці знають це краще, ніж будь-хто. Але Росія не може виграти цю війну. Єдиний спосіб, як Росія може виграти цю війну, це якщо Захід покине Україну, тому що український народ, як би сумно це не було, готовий нести цей тягар, щоб захистити свою країну. Я маю на увазі, хто б не боронив свою землю. Боже мій, це наша країна. Там, де ми народилися, де ми виросли. Ви просто просите, щоб у вас були інструменти. І я повинен сказати вам, що ще з дитинства я завжди думав, що радянська техніка і американська, знаєте, натівська техніка – це одне і те саме. Ні, це не так. Техніка НАТО розчавлює російську техніку.
І тому чим більше українських військових оснащують обладнанням НАТО, а це набагато більше, ніж було навіть на початку повномасштабної війни, тим більш смертоносними стають українські військові. Ви не програєте цю війну, якщо Захід продовжить стояти з вами. А інша річ, що навіть якщо Сполучені Штати відступлять, європейці матимуть можливість, якщо вирішать, оснастити Україну всім, що потрібно Україні для перемоги. Але Європа має прокинутися. І навіть через 3 роки після початку повномасштабного вторгнення здається, що вони досі труть очі зранку і ще не випили кави. Вони не усвідомлюють реальної загрози, якою в кінцевому підсумку є Росія і Китай. Також цікаво, що за даними Financial Times, Дональд Трамп не хотів би виглядати слабким на міжнародній арені, якщо Україна програє цю боротьбу. Ба більше, водночас він не хотів би створювати таку ситуацію, коли Сі Цзіньпін вторгнеться на Тайвань, адже, за даними Financial Times, це може статися, якщо Україна програє цю боротьбу. При цьому Дональд Трамп заявляє, що зустрінеться з Володимиром Путіним незабаром після інавгурації. Як ви ставитеся до такої зустрічі і чи вірите ви, що Володимир Путін погодиться з пропозицією Трампа про припинення вогню? Знаєте, я кілька разів зустрічався з Трампом з питань зовнішньої політики в першій адміністрації Трампа. Він доброзичливий до всіх, з ким розмовляє. Очікувати, що він вчинить жорстко, якби вчинив Рейган, з Путіним, нереалістично. Він, ймовірно, сидітиме з Володимиром Путіним і говоритиме те, що той хоче почути. Це не означає, що він збирається робити все, що від нього хоче Володимир Путін. Дональду Трампу подобається робити щасливими людей поруч із ним. Це дуже дивно спостерігати. Так чи інакше, якщо вони зустрінуться, то добре. Для України немає нічого поганого від зустрічі, якщо меседж «Росія, ми не прагнемо розширювати війну, але ми не відмовимося від України». Я думаю, що це нормальний меседж. Але так, я маю на увазі, реальність така, що ми не знаємо, що з цього вийде, і я думаю, що важливо, щоб Україна в основному стояла і говорила, що ми не збираємося поступатися, щоб Захід стояв разом з нею, щоб Сполучені Штати стояли разом з нею, і ми побачимо успішний результат. Хто знає, знову ж таки, що в голові у Дональда Трампа. Я думаю, що якщо ви згадаєте, коли Сполучені Штати покинули Афганістан і як це насправді стало початком кінця для Джо Байдена, його популярність постраждала. Я все ще злий за Афганістан, як ветеран Афганістану. Це змусило Джо Байдена виглядати дуже слабким. Я не думаю, що це станеться, але якщо Україна якимось чином програє під керівництвом Дональда Трампа, це буде плямою на його президентстві назавжди, назавжди. І я думаю, що американський народ не хоче бачити, як Україна програє. Сподіваюся, ви знаєте, що це очевидно. Вирішальним фактором для нього може бути зауваження: пане президенте, ви ж не хочете виглядати слабким, залишивши Україну на призволяще. І, чесно кажучи, він визнає, що в найближчі 4 роки існує дійсно серйозна загроза вторгнення Китаю на Тайвань. І те, що Україна змогла захистити себе, посилає дуже холодні почуття по хребту Сі Цзіньпіна. Крім того, є великий процес роздумів і багато дискусій про те, що якщо Володимир Путін принизить Дональда Трампа, то Трамп може відповісти Володимиру Путіну і може бути великий конфлікт, протистояння між Трампом і Володимиром Путіним. Які шанси на це? Знову ж таки, я не знаю. Якщо ви згадаєте першу адміністрацію Трампа, на початку його адміністрації, згадайте, він був дуже агресивним щодо Кім Чен Іна, а потім вже ні. Знаєте, ці речі можуть змінюватися. Я особисто вважаю, знову ж таки, що Дональд Трамп до смерті боїться використовувати американську армію, і я розумію таке небажання використовувати американську армію проти Росії. Я з цим трохи не згоден. Я насправді вважаю, що американські військові мають бути використані для захисту України та території України на прохання України, але я це розумію. Є занепокоєння, але я також вважаю, що Дональд Трамп є нестабільним і водночас не є таким. Він не вибуховий, тому що любить тримати людей у напрузі. Він буквально такий.
Він драматичний, він мінливий. І так, цілком можливо, що між ними двома може бути протистояння. Я скажу так загалом. Я більш оптимістично налаштований щодо майбутнього України за президентства Дональда Трампа, ніж був кілька місяців тому. Знаєте, сказавши це, я, очевидно, мав свої переваги щодо того, хто мав би виграти президентство, але давайте скористаємося тим, що маємо зараз. Це пов'язано з обережністю Байдена щодо надсилання військової допомоги для України та нездатністю допомогти Україні насправді виграти цю війну. Так, ви знаєте, Джо Байдену, звісно, я віддаю належне за те, що він стояв на боці України, я думаю, він щиро бажав, щоб Україна перемогла. Але був той період півроку, коли Україна не мала американської допомоги. А що робив Білий дім? Вони мовчали. Вони могли присоромити республіканців у Палаті представників. Вони мовчали. Цей паралізуючий страх перед ядерною ескалацією. Ми забуваємо, що протягом усієї холодної війни Радянський Союз щодня погрожував застосувати ядерну зброю. Це просто те, що вони роблять. Вони не зацікавлені в її використанні. Вони просто це говорять. Так що так, цей паралізуючий страх у Джейка Саллівана і натовпу з Гарварда, який не розуміє, як насправді працюють бойові дії, опираючись лише на свої теорії. Я впевнений, що Україна рада новій адміністрації. Питання лише в тому, що буде натомість. Принаймні добре те, що у нас не буде цих академічних теорій про те, що станеться. Але замість цього ми матимемо хоча б реальні світові думки про те, що може статися в Україні. Також схоже, що Джейк Салліван, радник президента США з національної безпеки, як і раніше, вважає, що вони зробили все правильно щодо України. І що ви думаєте з цього приводу? Так, це смішно, тому що те, що ви побачите зараз, це всі ці статті, що виходять про те, як чудово впорався Джейк Салліван. У Джейка Саллівана багато контактів у СМІ, і зараз він намагається зміцнити свою спадщину. Тож він насправді роздає ці інтерв'ю і сподівається, що це зміцнить його спадщину. Джейк Салліван – хороший хлопець. Він хороша людина. І знову ж таки, є сфери, де він, без сумніву, заслуговує на велику похвалу. Але цей страх перед ескалацією, я маю на увазі, зараз вони намагаються захищати так званий салямі підхід, повільне варіння жаби у воді, і вони стверджують, що це єдина причина, чому ми не мали обміну ядерними ударами. Володимир Путін добре все знає. Він не збирався використовувати цю зброю. Він знає про ескалацію, яка відбувається, і що спричиняє його блеф, причому щоразу, тому що він не має наміру застосовувати ядерну зброю. І це, безумовно, засмучує. Джейк Салліван – хороший хлопець, але було б непогано забути страх ескалації, і, сподіваюся, адміністрація Трампа не потрапить у ту саму пастку. А чи вірите ви, що якщо Трамп підтримає Україну, Володимир Путін може здатися, може піти на якісь поступки і погодитися на прийнятну для України угоду, хоча б на припинення вогню, але прийнятного для України на відповідних умовах? Я, чесно, вважаю, що так. Я скажу так, якби я був президентом Сполучених Штатів, я б чітко дав зрозуміти, що Україна вступає до НАТО. Я б чітко дав зрозуміти, що ми збираємося озброїти Україну до зубів. І я б навіть запровадив безпольотну зону над Україною з літаками НАТО, як ми це зробили з Ізраїлем, щоб знищувати снаряди, що прилітають. І тоді я б почав переговори з Путіним і дав би зрозуміти, що він не може йти далі. Росіяни наступають, поки не наштовхнуться на глуху стіну. І якщо вони вдаряються об глуху стіну, то, зазвичай, не намагаються пройти, бо знають, що не зможуть. Саме з цього і починаються переговори. А чи буде там якась територія, про яку будуть вестися переговори? Можливо, все, що завгодно. Але щоб це буде з позиції сили, треба, щоб Україна сказала: «Знайте, ви ніколи нас не переможете. А тепер, коли ви це знаєте, давайте домовимося». Хоча, я не думаю, що Трамп коли-небудь відкрито заявить, що підтримує лише Україну, адже в його уявленні йому доведеться укладати угоди, а це означає, що він формально не стає на чийсь бік, навіть якщо фактично підтримує одну зі сторін. Але якщо він прийде з цим ставленням, Володимир Путін зрозуміє, що далі піти не можна. Він може продовжувати захоплювати кілька кілометрів України, але йому знадобиться 200 років, щоб дійти до Києва з його швидкістю.
Давайте також розглянемо іншу тему – Канаду, Панамський канал і Гренландію. Як ви реагуєте на ці заяви? А чи можете ви, будь ласка, поділитися своєю оцінкою кожного питання окремо, тому що це дійсно цікаві теми. Перш за все, Дональд Трамп боїться використовувати американських військових. Отже, він не має наміру використовувати американську армію, навіть якщо він вдає, що це робить. Це моє велике розчарування, тому що в нашій півкулі зараз є Венесуела, яка репресує свій народ, вкрадені вибори, схожі на ті, що були у наших друзів у Грузії. І замість того, щоб Дональд Трамп говорив про Венесуелу, він згадав про наших друзів – Панаму, Данію, Гренландію, Канаду. Отже, Дональд Трамп любить виглядати жорстким, але він не любить провокувати конфлікти. І якщо він скаже щось про Росію, Китай чи Північну Корею, то це небезпечно, бо, можливо, доведеться використовувати армію. Але коли він говорить це про своїх друзів, він знає, що це не призведе до справжнього конфлікту. Гренландія є дуже важливим місцем з точки зору гонки за Арктику. І я думаю, що це важливо. США можуть мати військову присутність у Гренландії, принаймні, ми маємо можливість діяти проти росіян звідти. Цього можна досягти, не зашкодивши Гренландії. Канада, очевидно, є нашим торговельним партнером номер 1. Вони наші друзі на півночі. Про це безглуздо навіть говорити. І Дональд Трамп робить це з метою потролити. Панамський канал викликає занепокоєння, оскільки Китай його скуповує, і ми не можемо цього допустити. І я думаю, що ми повинні працювати дипломатично, економічно та інакше, щоб цього не сталося. І, якщо це станеться, то нам потрібно прийняти рішення. А ось погрожувати Панамському каналу – поганий початок. І, нарешті, щодо Мексики, проблема полягає в тому, що президент заявив, що в перший же день він, по суті, збирається атакувати наркокартелі. Це набагато важче, ніж здається, але в той же час, дивіться, як військовий, я мав справу з картелями. Немає нічого поганого в тому, що військові Сполучених Штатів переслідують наркокартелі, але ми не збираємося вторгатися в Мексику. Давайте будемо дуже чіткими щодо цього. Тому я радий, що президент звертає увагу на нашу півкулю. Ми довго це ігнорували, і Китай з Росією втрутилися, але тепер потрібно серйозно звернути увагу, зокрема на такі країни, як Венесуела. І наостанок, Америка така велика, вона така потужна, армія така сильна, що ми можемо зосередитися на західній півкулі і Україні, і Китаї одночасно. Тож давайте зробимо все це і не залишимо нікого в цих сферах. Тобто ви вважаєте, що аргументи Трампа і заяви Трампа про Панамський канал і Гренландію є справедливими і можуть розглядатися як хороший варіант для політики дипломатичним шляхом? Так, я думаю, що ідея, занепокоєння, висловлені щодо обох питань, є справедливими. Так, ми відмовилися від Панамського каналу. Я не знаю, чи варто було це робити. Ми це зробили, коли були в гарному настрої, як країна, і просто повертали кожному своє. Частина цього полягає в забезпеченні доступу, щоб Китай не контролював його і не шпигував за суднами, що проходять через Панамський канал, зокрема за нашою військовою технікою. А ще Гренландія, так, це дуже важлива локація. Річ у тім, що ми можемо вирішувати ці питання, не погрожуючи вторгненням і не загрожуючи Данії, яка є нашим великим союзником, і Україні, як ви всі добре знаєте. Отже, я думаю, що є набагато кращий спосіб впоратися з цим, ніж просто виходити і говорити, ми просто це захопимо. Це безглуздо. Це те, що робить дитина, граючи в гру «Ризик» в середній школі, а не те, що має робити президент. Дякую вам, конгресмен Кінзінгер, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Слава Україні! Дякую. Героям слава! Дуже дякую.